На сьогоднішній день поточний ямковий та капітальний ремонт в місті майже завершено. Так, за кошти міського бюджету було здійснено капітальний ремонт відрізків доріг по вулиці Жовтневої революції, Леніна та Садової. Ямковий ремонт проведено по вулиці Жовтневої революції, Пролетарській, Ленінської іскри, Паризької комуни та Урицького. Проте, як повідомив перший заступник міського голови Сергій Кличко, на черзі ще кілька дорожніх об'єктів, де буде відремонтовано та відновлено асфальтобетон. Тонне покриття. На сьогодні у нас прораховується ремонт вулиці Садової, це перехрестя вулиця Садова і вулиця Радянська на світофорі, ви знаєте, там такий горб негарний. І, так ми на нього кажемо, шифер біля кооперативного коледжу, і там, де знають всі, що там проїхати неможливо, там розтрусіє. Також є проблема незначна біля уксусного цеха, внизу, так як ми його теж називаємо. Там дві причини. Там дощові води не зводяться нормально і є пошкодження асфальтного покриття. Ми хочемо там зробити так, щоб вода там уходила нормально, не стояла, і чуть-чуть розширити прийом лівнівки. Окрім того, 15 липня в Умані розпочато нанесення дорожньої розмітки. У нас закуплена краска і все готове. Ми на низькому старті робити розмітку по місту Умані. Так як асфальтування вже майже закінчено, ми хочемо почати з пішохідних переходів, що є підвищенням безпеки для пішоходів. А потім будемо вже наносити роздільні лінії. Планується в цьому році нами закрити максимум по місту, по розмітці. Розмітка буде в нас нова, із кульками пластмасовими, вона буде відсвічуватися. Я думаю, що буде гарно. Разом з тим Сергій Леонтійович звернувся до усіх уманчан з проханням берегти своє місто.